чим ти найбільше сумуєш? Що не може, скажімо, десь піти попрацювати собі спокійно? Ранком проснувся від смс-ок в телефоні і побачив, що вже бомблять Київ. І відразу почав дзвонити своїх близьких, знайомих, що почалася війна. Я в перший же день сказав, що я записуюся до територіальної оборони. І ну, для близьких це було очікувано. Вони знали, що я інакше не можу поступити. Тільки одне нас може врятувати, коли буде народ і армія єдині. Коли повна буде мобілізація всіх сил суспільства, і влади, і армії, і простих людей. Як ну, перемога вкладати можна в один зміст. Коли закінчиться війна на тих умовах, які найбільше будуть нас влаштовувати. Це коли ворог перестане стріляти і відійде з наших теренів. Це коли наша територія, яка нам належить, далі буде упорядкована нашою владою. Такий же самий спосіб, коли ми їхали вже сюди, нас відправляли. Я так зразу сказав, що ми їдемо на ці передні рубежі і будемо нести службу тут. Тобто тяжку роботу, яка нам поставлена була. Тяжка робота – це і війна. Знаєте, що ми все робимо для вас, щоб був мир. Все на цьому місці робимо, щоб був мир. Подорожувати своїми близькими. За родиною. Найбільше я сумую за родиною. І за миром, за мирним небом.